і про російські ракетні атаки, міжнародну реакцію на вбивство українців та ситуацію на фронті поговоримо з нашим гостем. Ростислав Смірнов, політичний експерт, волонтер, екс-радник МВС, доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Мої вітання. Героям слава! Отакого особливого цинізму набула російська ракетна атака під час головування РФ ООН, міжнародному органі, що має боротися за мир і його підтримувати. Вчора ж Рада безпеки ООН на неформальному засіданні у форматі АРІ обговорювала викрадення та насильницьку депортацію Росії українських дітей. Висловлювалася про те, що безумовно винні Путін і Львова-Білова мають нести відповідальність. І ось в ці дні вони вбивають наших дітей. На вашу думку, це такий цинізм росіян. Чи є механізми протистояти цьому? І коли вже увірветься терпець в міжнародних організаціях у цивілізованого світу? Важке, насправді, дуже питання, тому що, звичайно, воно є для нас надзвичайно важким і емоційним, в першу чергу. І ми, звичайно, не розуміємо, для чого тягнути, і потрібно це питання вирішувати тут і зараз. І механізми, в принципі, ці є, але є, скажімо так, інші моменти, які, на жаль, заважають нам це продовжити. Але я можу сказати, що цей потяг, він уже йде. Тому що постанов на сьогодні вже понад 30 країн приєдналося до того, щоб до нашої такої групи створення, які будуть підтримувати створення взагалі політичного трибуналу, трибуналу для політичного керівництва Російської Федерації. В першу чергу ми розуміємо, про кого йдеться мова. Це перший момент. Другий момент, той ордер, який був вже виданий на арешт, це також певний крок в цю сторону, який зроблений. Але я можу сказати, що ні цей випадок, ні інший випадок, це абсолютно, знаєте, ну, я не можу навіть вам пояснити, він не має права асоціюватися з Радбезом ООН. А саме Росія постанова сьогодні не тільки є членом Радбезу ООН, а ще й головує тимчасово. Тому насправді я вважаю, що однозначно відповідь наших міжнародних партнерів мала би бути однозначною. Це виключення Російської Федерації з Радбез ООН. Для цього є абсолютно всі підстави, тому що, знову ж таки, можна як виключати її, так і можна верифікувати її вступ в Радбез ООН, тому що, насправді, Росія свого часу не пройшла певний відбір. Вона поважала, що вона, як правонаступник Радянського Союзу, має право залишатись, але багато країн після розпаду, наприклад, Чехословакії, коли вони розпались, вони окремо все одно повторно проходили вступ. Російська Федерація цього не зробила, є всі підстави для того, щоб її виключити, і ці процеси вони також запущені. Але є, знову ж таки, думки наших міжнародних партнерів, які кажуть про те, що з ними потрібно комунікувати. Є інші позиції, в тому числі, що не потрібно, це буде певна, знову ж таки, ескалація конфлікту. Тому наша задача, знову ж таки, проводити ці перемовини, переконувати наших міжнародних партнерів, і щоб ось ця коаліція, яка складається, постанова сьогодні трошки більше, ніж 30 країн, вона постійно росла. Знову ж таки, є і інші кроки, які також запущені. Це і через Генасамблею ООН, і багато інших. Тому ці процеси, вони точно запущені, але, звичайно, для нас, для українців, ми би хотіли, щоб це було зроблено якомога швидше. Що може бути більш переконливим, ніж публікація в кремлівських пабліках, що ціль досягнута, а ціль – це житловий будинок і в Дніпрі, і в Умані. Взагалі, як ви вважаєте, чому цього разу удари по саме населенню? Чесно, я дуже багато думав на рахунок того, для чого було бити по Умані. Якщо по іншим об'єктам, в мене були якісь прикиди, ну, наприклад, там, не знаю, були поряд, можливо, або там просто на території, не знаю, військові частини, якісь стратегічні об'єкти, то, наскільки мені відомо, в Умані немає абсолютно нічого. Для чого було бити туди? Мені здається, що тактики її як такої немає вже. Вони просто б'ють проти нашого, я би так сказав, гуманізму. Вони просто хочуть залякувати цивільне населення, вони хочуть залякувати його. І це те, що вони роблять зараз останнім часом, тому що основна їхня задача, вони не розуміють, як далі їм діяти. І основна їхня задача – це посадити Україну. І в першу чергу через тиск на українців, через страх за стіл перемовин. Це основна їхня тактика, вона є незмінною насправді, і вони далі продовжують її використовувати. Це, в принципі, можна сказати, і єдиний момент і причина, чому вони обстріляли Умань, і не тільки Умань, тому що, ви знаєте, було запущено порядка 23 крилатих ракет. Але, знову ж таки, там ті, що були запущені по Києву, і раніше стріляли по Києву, і я розумію приблизно, для чого вони це роблять. Ну, для чого було бити по Умані, в мене абсолютно жодної відповіді немає. Абсолютно житловий квартал, спальний квартал.
абсолютно просто по житловим будинкам. Тому насправді я думаю, що це просто вже залякування. Це просто от вони будуть продовжувати далі бити. Ми бачимо, що зараз останнім часом, особливо про фронтових містах, вони все більше б'ють саме по об'єктам цивільної інфраструктури, тобто по цивільним житловим будинкам. І я думаю, що це просто їх елемент залякування для того, щоб посилити на засіл перемовин. Інших варіантів у мене немає. Проміжки між обстрілами ракетними стали більшими. І от начальник головного управління розвідки Буданов, він прогнозував, що вони накопичуватимуть саме на цей літній період арсенали свої ракетні. Чи відомо вам кількість ракет, наскільки їм вдалося вже накопичити ракет? Дивіться, тут важливий момент, насправді, що вони дійсно зараз почали більше економити. І ми, в принципі, про це говорили ще заздалегідь, що запаси у них однозначно будуть закінчуватись. Але є і інший момент, який ми також тверезо повинні усвідомлювати. Це той момент, що у них є виробництво, і деяких видів ракет вони мають можливість зараз виготовляти самі. І вони це роблять. Цей якраз процес запущений, і саме про цей процес розповідав керівник нашої розвідки. Тому насправді вони будуть далі накопичувати, але я можу сказати, що кількість ту, яку вони виготовляють в місяць, не співставна з цією кількістю, яку вони навіть інколи випускають там одноразово. Тому це все одно вже точно не буде таких обсягів, як були колись. Ми повинні також це усвідомлювати, але загрози таких ракетних ударів і ракетних загроз, вони, звичайно, залишаються незмінними. А ракети якого класу, якого типу вони зосередилися на виробництві яких? У них є зараз різного типу ракети, в основному це балістичні ракети. І давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Постійні бої тривають на Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Окремо про Бахмут. Раніше речник Східного угруповання Сил оборони повідомляв, що вдалося встановити артилерійський паритет на цій ділянці. Як це вплинуло на ситуацію, на інтенсивність російських атак? Ми повинні розуміти, знову ж таки, що дійсно російська артилерія переважала кратно в певному розумінні, на певних участках переважала. Зараз завдяки в тому числі там міжнародної підтримки наших міжнародних партнерів, через те, що вони нам передають снаряди, передають різного роду наступальну і оборонну техніку, зараз ми змогли нарешті досягти. І якраз це і є тим дзвіночком, насправді, що ми в скорому часі будемо готові до переходу вже до наступного етапу, це нашого контрнаступу. Тому що паритет по саме артилерійським снарядам є надзвичайно важливим при наступі. Тому наша зараз задача, якщо ви пам'ятаєте, як це відбувалося минулого року при звільненні Харківщини, коли звільняли Херсонщину, спочатку йде в тому числі, звільняється паритет, потім ми, звичайно, будемо вибивати в першу чергу їхні тили, щоб вони не могли постачати і в першу чергу там різного забезпечення і робити ось цей такий певний під'їзд або підвіз, назвемо це так, їхніх снарядів іншого якомога більшої відстані, і після чого, звичайно, будемо пробувати намагатися контратакувати на різних участках, наскільки це буде знову ж таки зручно і правильно з точки зору нашого генерального штабу, якому я абсолютно довіряю. Тому знову ж таки, це ще один такий позитивний, я би так сказав, дзвіночок в певному розумінні до того, що ми в скорому часі однозначно будемо звільняти наші території на цьому напрямку. І про які можна говорити втрати на цьому напрямку, на інших російських підрозділів? От, наприклад, Пригожин сьогодні побачила інформацію, заявив про те, що його вагнерівці вже закінчуються, російське військове керівництво не надає підтримки, і скоро цієї ПВК не буде, вона буде знищена. Слова Пригожина. Наскільки цю інформацію можете підтвердити? Це абсолютно жодна армія світу, при якій кількості вона би не мала, не може собі дозволити такої війни, як дозволяє собі Російська Федерація. І настільки, ну, знову ж таки, жити по принципу баби не рожають, і вони до сих пір по ньому живуть, насправді. І ми це бачимо. Тому я можу сказати, що от по стану на сьогодні у них вже понад 190 тисяч умовно, скажімо так, офіційна інформація. Ми не знаємо, ми можете ще помножити цю цифру на 2, на 3, як мінімум до тих, хто, я би так сказав, вибув з цієї гонки. Тобто є або пораненими, або мають вже певний ступінь там інвалідності, хворіють і багато іншого. Тому, знову ж таки, ми повинні розуміти, що це надзвичайно тотальні втрати. Саме тому ворог не має ніяких успіхів на лінії фронту і не буде мати в найближчому часі. Якщо ми говоримо про ПВК «Вагнер», то там є свої нюанси, тому що вони також, окрім боїв, які вони точаться на певних участках, вони йдуть ще свої певні внутрішньокремлівські процеси, саме протистояння
різних веж Кремля. В першу чергу, якщо ми говоримо, це і Збройні сили Російської Федерації, і в тому числі ПВК «Вагнер» як організації, тому що Пригожин став значно виділятися, можна так сказати, стає більш суб'єктним. І це багатьом не подобається, в тому числі в самому Кремлі. Тому, знову ж таки, ми можемо констатувати, що ця фаза, вона загострюється, і, можливо, їм якраз перекрили певні тилові постачання і можливість добирати, як вони робили це, наприклад, серед зеків, набирали добровольців. Тому, знову ж таки, можливо, як знову ж таки, це і є наслідком того, що в них вже немає запасів, і, можливо, в скорому часі взагалі, як така структура, вона перестане існувати. Я вам дякую, пане Ростиславе, що ви доєдналися за ваші відповіді. Це був Ростислав Смірнов, політичний експерт, волонтер, екс-радник МВС.